Андрій Лозовий, Радикальна партія Ляшка. Прошу вважати цей виступ з моїм запитом до президента України Петра Порошенка, міністра внутрішніх справ Арсена Авакова, голови Служби безпеки Василя Грицака, генерального прокурора Юрія Луценка і міністра екології Остапа Семерака. Без зайвого перебільшення хочу заявити про те, що в Україні може повторитися трагедія Грибовецького сміттєзвалища. Повторитися на Мальовничій Волині. Я дуже люблю пісню, де є слова «Волинь моя, краса моя, земля моя сонячна». А сьогодні цю сонячну землю намагаються перетворити у формальдегідне пекло, скоробагатки, яким наплювати, на те, як далі житиме наша країна, як житимуть наші діти. Зовсім недалеко від Луцька. Безпосередній близькості від сіл Луцького і Рожишівського району, це села Брищі, Маяки, Милущі, Рокині, Княгини, Некопачівка, знаходиться сміттєвий полігон, який займає понад 40 гектарів землі. Замість, що відбувається нині там? Замість того, щоб думати, як сучасними методами, беручи європейський досвід, наприклад, в Швеції взагалі нема сміття, вони сміття з інших країн купляють собі на обробку. Що хочуть зробити там? Товариство з обмеженої відповідальності, центр переробки та утилізації відходів, за безпосередньої підтримки негласної голови Луцької РДА Ігоря Ярмольського, за мовчазної згоди губернатора області Володимира Гунчика, намагаються мають план узаконити незаконне заднім числом, незаконне будівництво сміттєспалювального заводу, яке вже розпочалося, яке вже не раз пікетували місцеві мешканці. Нещодавно в селі Маяки відбулися масштабні громадські слухання з цього приводу, і ми з колегою Ігорем Мосійчуком, з депутатом Волинської обласної ради від Радикальної партії Юрієм Ройком, з лідером РПЛ на Волині Сергієм Булою, з прогресивною громадськістю краю, взяли в них участь. Місцеві мешканці дуже обурені, тому що вони розуміють, що це виробництво буде з застосуванням тобто піч відкритого спалювання. Така технологія в Європі не використовується вже більше 40 років взагалі, тому що це формальдегідні відходи. Я згадую слова Тарасика Григоровича. Думи мої, квіти мої, діти, виростав вас, доглядав вас. Де ж мені вас діти? В Україну йдіть, діти. Нашу Україну. По Пітинню сиротами. А я тут загину. По Пітинню сиротами підуть українські діти, а може й не народяться, поки ми будемо мати таку владу, яка абсолютно наплювати на те, на стан здоров'я і дорослого покоління, і людей старших, і в першу чергу дітей. Бо я з сусідньої Рівненщини, там ми всі, там хто знає, оці величезні Альпи, Піренеї, Білі Гори, викидів фосфогіпсу з рівня азоту Фірташа. Там поряд корови, які пасуться, гинуть. Там, щоб в селі, селах навколишніх дитя народилася, це новина надзвичайна. Тому що просто трують і знищують українців. Дякую. Дякую. Запрошую до слова народного депутата Владислава Голуба.